Так, отак получается уже з маяками. Виставлені маяки під стяжечку. Труби всі поховали. Труби внизу йдуть, заховані. Утеплитель. Заказчик сказав, не треба йому утеплитель, ми предложили на труби, ізоляція. Так, ну тут ще, тут буде конструкція вверху під бойлер з 45-го уголка, наверное, или з 50-го зварим, скрутим. Тут виводи ще не зробили, фітінги не поставили наверху. Так, тут порядок. Каналізація виставлена. Ну, отак от. Так, тут теж набрали конструкцію на цю нішу. Тут, де була впадина, крани стоять, там підключено. Сюди підкладемо під низ, щоб не хиталось. Видно? Так, не видно. От сюди під цю штуку підкладемо пару шелівчин, наверное. Ну і прикрутимо, щоб стояло жорстко на дюбеля. Приб'ємо. Цю нішу теж зашиємо. Наклеїмо сітку, затягнемо. Ну і тут же теж по гіпсу буде сіточка, наклеїться, закрутиться. Тут один пройом вже вирізали. Зараз виріжемо другий пройом під двері. Ну так, в процесі буду доснімати.